Вітаю вас. Роботу телеканалу НТК продовжує прямий ефір. І сьогодні ми будемо розмовляти про перший тур президентських виборів в Україні. Сьогодні ця тема доволі таки актуальна. Ми запросили гостей студії, з якими, власне, обговоримо і результати першого туру, і якісь, можливо, передбачення щодо другого туру, і загалом, чому українці саме такий свій зробили вибір. Телефон прямого ефіру 38 00. Якщо у вас будуть запитання до наших гостей, звісно, які стосуються сьогоднішньої нашої теми розмови, будь ласка, телефонуйте, ви отримаєте відповіді. Отож, Іван Мароняк, регіональний координатор громадянської мережі «Опора». Вітаю вас. Вітаю. Ярослав Гочій, керівник виборчого штабу Анатолія Гриценка. Вітаю вас. Вітаю. Сергій Федчук, керівник виборчого штабу Юлії Тимошенко. Вітаю. Та Роман Дячук, керівник виборчого штабу Петра Порошенка. Вітаю вас. Дякую, що ви прийшли, відгукнулися на нашу пропозицію поспілкуватися. Отож, перше питання, воно до всіх вас. Чи очікували особисто ви, кожен з вас, такого результату першого туру виборів? З кого починаємо? Будь ласка, Іване. Стосовно результатів, я просто спостережу організацію, яка рівно віддалена від усіх суб'єктів. Тобто ми безсторонні учасники цього процесу, тому ми більше сконцентровані на спостереження за дотриманням виборчих процедур, виборчого законодавства і також міжнародних стандартів демократичних виборів. Тобто ми не очікуємо результату. Тобто це інша функція. Я думаю, що це питання краще адресувати керівникам виборчих штабів, тому що питання результату виборів все ж таки більше стосується, ніж спостережена організація, яка є безсторонньою учаснику виборчого процесу. Добре, дякую. Пане Ярославе, будь ласка. Розуміло. Доброго дня, шановна студія, доброго дня, коломияни. Ви знаєте, якщо ми будемо розглядати в ракурсі міста Коломиї, то ми приблизно очікували, бо у нас були певні напрацювання, результати за кандидата на пост президента Анатолія Степановича. Але ми не очікували, що такий буде малий відсоток на теренах України. Отже, потрібно над чимось задуматись і робити якісь певні з цього виводи. Я думаю, що керівний орган партії зробить певні висновки для того, щоб ми могли підготуватись на парламентські вибори, більше таких помилок не допускати, так як було допущено, наприклад, на президентській кампанії. Дякую, пане Сергій. Доброго дня, студія. Доброго дня, коломияни. Я також хочу сказати, що у нас по 88-му окрузі дуже хороший результат. Ми перші, я думаю, що у нас є по області трошки кращі результати, але Коломийський район показали також дуже достойні, хороші результати. Дякую. Ну, перш за все, вітання всім. Напевне, варто подякувати нашим виборцям, коломиянам, Коломийщині і Городенківщині, які входять до 88-го виборчого округу. Явка трошки нижча, ніж на минулих виборах, десь майже 59%, 72% було на минулих президентських виборах. Але, напевне, варто також подякувати і тим, хто працював в окружних виборчих комісіях, в дільничних виборчих комісіях. Вибори пройшли організовано, вибори пройшли без порушень. І, напевне, сьогодні ми будемо про це говорити. Ну і, звичайно, добре спрацювали поліція, правоохоронні органи, і вибори, як такі, відбулися. Щодо результату, то, звичайно, якщо брати по Україні в цілому, то десь двоякі враження, ми можемо бути задоволені, тому що наш представник, кандидат, президент і діючий президент пішов до другого туру, але, звичайно, цей результат, напевне, показав, що не так все добре було у нас на протязі цілої каденції, і є над чим задуматися, є над чим працювати. А щодо Коломийщини і Коломиї, напевно, 88-го виборчого округу, то ми десь там спрацювали гірше, ніж наші друзі і опоненти з Батьківщини. У нас трошки нижчий результат, але це традиційно для нашого регіону. І я хочу також подякувати, до речі, нашим друзям-опонентам. Була толерантність, не було ніякого, знаєте, на відміну від того, що було в центрі, на центральних каналах, то там трошки було бруду, нечисті. То у нас все пройшло толерантно, у нас немає ні до кого претензій. Я думаю, що і до нас претензій, напевно, немає. Якщо взяти от Коломийщину, так, у нас перше місце набрала Юлія Тимошенко, так, вона набрала найбільшу кількість голосів, другий Петро Порошенко, так, третій Анатолій Гриценко, і лише четвертий Володимир Зеленський. В Україні перше місце Володимир Зеленський. Як ви вважаєте, чому саме так виявили свою позицію українці, чому віддали голос саме цій людині? Будь ласка.
Розумію. Ну, давайте по черзі будемо відповідати. Знаєте, що Зеленському вдалося зробити таку річ, яку до сьогоднішнього дня не вдавало зробити нікому підятний, непідйомний електорат – це молодь, яка фактично мало була активна у виборчих кампаніях. Він це зробив. Є старші люди середнього віку, які так само надали перевагу, наприклад, Зеленському Володимиру. Чому? Люди висловили цим своїм протест до діючих політиків. Люди вже не вірять на сьогоднішній день діючим політикам в тому, що вони роблять. І цей протест виявився, власне, в цьому результаті, що ми маємо, що він війшов сьогодні в другий тур, і під час виборчої кампанії Володимир Зеленський очолив рейтинг президентської гонки. Я думаю, що Володимир Зеленський – це нове обличчя в політиці, а зараз пішла тенденція і в Європі, і у нас в Україні про те, що на велику, високу посаду люди хочуть бачити нові обличчя. Можливо, трошки без досвіду, можливо, в іншому ракурсі вони хотіли подивитися на Володимира Зеленського. Тому я думаю, що все-таки перше – це нове обличчя. Це те, що люди зараз хочуть бачити. Ну, знаєте, пройде час, напевне, і ми оцінимо роботу президента Петра Порошенка. Звичайно, оцінимо дуже високо. Він отримав державу в жалюгідному стані. Він розпочав реформи, які успішно працюють, які приживаються і дають результат. Багато що зроблено, але, звичайно, було і багато недостатків. Ми знаємо і корупційні скандали, які чогось вилились на шпальти газет, на екрани телевізору. Іменно в той час, коли була в розгарі президентська виборча кампанія. І це десь дало результат. Знаєте, соціологи прорахували долю бруду, яка була вилита на цих президентських виборах. І майже 75% вони були направлені проти діючого президента. Звичайно, як на мене, це досить непогано, того, що президент може зараз зрозуміти, що не так все добре. Він все-таки працює десь в своєму напрямку, він десь, може, не зовсім володів всією ситуацією. А якщо володів, то думав, що хтось не володіє тими новинами, тою інформацією. І на сьогоднішній день, знаєте, нічого нема страшного, те, що ми стартуємо там з 15%, там майже 16%. Якщо все-таки добре попрацювати, то я надіюся, що я навіть не то, що надіюся, я впевнений, що результат буде позитивний. А щодо феномену Зеленського, знаєте, українці, вони по своїй натурі десь анархісти, вони би хотіли все мати і нічого не робити. Знаєш, ми ніхто не думаємо, що варто десь прибрати біля своєї хати, десь варто платити податки. Ми їдемо за границю, заробляємо гроші, тут їх тратимо, кажемо, що ми найбідніші, а ми справді, якщо подивитися на статистику держави, то так є, але ми не говоримо, що половина економіки в тіні, половина економіки не обліковується. І коли мені десь кажуть, от зубожіння, розруха, ну я щось не бачу такого зубожіння і розрухи. Якщо, допустимо, в місті Коломия, якщо зараз хтось скаже, що погані дороги, то це не значить, що це біда. Це дуже добре, бо місто має 80 мільйонів, які вони зараз опрацьовують, вони роблять комунікації, вони міняють воду, вони міняють каналізацію, міняють всі інші мережі, і через рік тут будуть суперові дороги, які там десятиліттями не будуть вже чіпатися. Тобто є негативні речі, є позитивні. Люди пішли за легшим, пішли за обіцянками, безпредметними, до речі, обіцянками. Знаєте, президент, посада президента, вона, його обов'язки прописані у 106 статті, здається, Конституції України, і там дуже чітко написано, за що він відповідає. Там є три основні напрямки. Зовнішня політика, безпека держави і демократія і свободи. Всі ці три речі основні, на чому тримається посада, він, Петро Порошенко, виконав на 5 балів. Але хтось говорить про дешеву кубасу, хтось хоче дешевого газу, хтось говорить про Роттердам плюс, і це трошки не то. Це все ми будемо про це говорити восени на парламентських виборах, коли ми будемо вибирати парламентські партії, які пройдуть, будуть коаліційно вибирати уряд, і після того піде оцей процес, тобто, що сьогодні обіцяв навіть і пан Зеленський. Десь, якщо проаналізувати його обіцянки, на чому він будував свою виборчу кампанію, то там багато, там відсотків, напевно, 60, не те, що входить у компетенцію президента. Ну, але наші люди, на жаль, а може і на добре, ми не можемо з повагою мусимо відноситися до кожного кандидата в президенти, ми так і робимо, і тим більше до того, який набрав 30%. Це вже особистість, це вже людина, яка щось досягла в політиці. Я надіюся, що
надіюся, що все це буде направлено на добро для України. Але сьогодні, десь вже забігаючи вперед, напевне, трошки є небезпеки, знаєте, риторика, яку веде пан Зеленський, його команда, десь, мені здається, що вона трошечки зупиняє наш хід, десь перекреслює наші напрацювання за цей п'ятирічний термін. Десь найстрашніше, щоб ми не поміняли вектор нашого руху, того, що ніхто не буде зі мною, напевне, перечитися, якщо я скажу, що бандерівець номер один сьогодні в Україні – це Петро Порошенко, який відриває Україну від Росії. І це дуже важливо. І принаймні ще трошки, і ми остаточно займемо місце в Європейському Союзі серед рівних народів, сусідів наших. Ну, надіємося на краще, звичайно. Українці, які мешкають за кордоном, ну, які в переважній більшості працюють, вони все-таки віддали більшість голосів за чинного президента. Знову ж таки, чому, на вашу думку? Можете, хто готовий, відповідайте? Я готовий. Тільки те, що стосується порушень, перебігу виборів і так далі. Те, що стосується політичних оцінок, ну, на жаль, я б з радістю відповів, воно виходить за межі мого мандату, тому вибачайте. Ну, я десь вже продовжу, напевно. Чого вони віддали в більшості за діючого президента? Того, що вони живуть в цивілізованій державі, вони бачать правила гри, яких ще нема в Україні, на жаль. Але ці правила в Україні також не можеш зробити там з помахом чарівної палочки. До них треба дорости. І вони бачать, що Україна десь йде до тої цивілізації. А хтось хоче вже і зразу. Ну, от і все. Наша політична культура ще би бажала бути краще. Ви знаєте, я трошки дивуюся тому, що люди, які є зараз за кордоном, і вони проголосували за пана президента. Я все-таки думаю, що їх туди, вони поїхали туди не від хорошої долі. Вони поїхали туди на заробітки, забезпечити свою сім'ю, родину, дітей, навчити їх. Тому я думаю, що все-таки, якщо вони не знайшли тут своєї роботи, і вони поїхали туди, то мене дуже здивувало це відношення до президента. Я думаю, що там мав би бути зовсім по-іншому, інший результат. Як мінімум, Юлія Володимирівна показала новий курс і показала те бачення і бажання, як повернути цих людей, як наповнити їхню домівку добробутом. Тому, я думаю, це помилкове рішення. Але ну, люди все-таки мають право виконати свій громадянський обов'язок. І я дуже дякую, що всі прийшли на вибори, ми бачили ті черги, які були за кордоном. Це позитивно. Знаєте, особисто мене дуже дивує цей результат, який за кордоном люди проголосували за діючого президента. То, що я підтверджу слова дійсно Сергія Федчука, вони туди не від добра поїхали. Якщо було так дуже добре в цій нашій країні, вони довіряли би президенту, вони б туди б ніколи не поїхали. Особисто я не вірю, що це був правильний результат. Чому? Тому що, наприклад, наших працівників ні в одній з тих комісій закордонних не було. Я думаю, так само, як не було і в «Батьківщині», і других основних політичних сил. Як волевиявлення проходило, чи був там якийсь тиск на виборцю, чи не було тиску на виборцю, чи була якась певна агітація, наприклад, на людей, ніхто цього не може знати. Але, на жаль, ми такий маємо результат. Чому така різниця від закордонних дільниць, від українських дільниць? Це так само наводить на якісь певні запитання. Чому люди, за які поїхали за кордон, віддали більше 36% голосування за діючого президента, а в Україні йому навіть не надали 16%, в деяких областях трошки більше, трошки менше? Запитання. Як на нього дати відповідь? Я думаю, що соціологи, в принципі, мали би якусь певну картину скласти і показати, чому. У нас, наприклад, інформація, що багато людей, які знаходяться за кордоном, зокрема, візьмемо в Італії, це люди наших родин, ті вони голосували за Анатолія Степановича Гриценка. Чому такий низький показник за кордоном за Гриценка, а за якихось других кандидатів, не хочу називати фамілії, теж величезний знак питання. Але навіть то, що проголосували більша кількість громадян, які знаходяться за кордоном за діючого президента, йому все одно не додавало того, який він отримав реальний результат на Україні. Тобто на тій країні, де він є господарем, де він є відповідальний за цю країну і за цих мешканців, які тут живуть. Люди йому не довіряють. І це було виявлено, показано у волевиявленні людей. Ще можна ще просто ремарку помалесеньку. Десь, напевне, знаєте, говорити, що
ну, десь піддавати сумнів чесності виборів в закордонних дільницях. Ну, я би не став, напевне, бо ніхто не робив зауваження такі. Ми десь з повагою відносимося до наших опонентів, друзів, знаєте. І я, коли починалися вибори, я сказав собі там десь і своєму оточенню, що от неправильна сама риторика була, що пана Гриценка, що ну, Юлії Тимошенко, інших, вони десь критикували діючого президента. І оцей ефект, розумієте, на жаль, не дав результату. А якраз та політична культура, коли, напевне, люди в цивілізованому світі бачили, хто щось пропонує, а хто тільки критикує дії того, хто при владі. Ну, воно десь можна трошечки, але не настільки, щоб вся виборча кампанія була побудована на критиці. Це, напевно, дало якийсь зворотний результат. Я особисто для мене, наприклад, я десь би. Я розумію, що Анатолій Гриценко – це також потужний гравець, який там мав і самопоміч об'єдналися команди. Але все-таки для мене десь не зовсім зрозуміла позиція Юлії Тимошенко. Це з досвідом політики. Я думаю, що все-таки в другому турі буде в тому числі Юлія Тимошенко, ну, з діючим президентом. Це було б більш прогнозовано і логічно. А феномен Зеленського – це загадка. Порушення на виборах. Чи були якісь порушення? От чи маєте ви якісь дані? І якщо порівняти цьогорічні вибори, так і які були останні, щось змінилося, менше стало порушень, більше якась? Власне, дивіться, порівняти ці вибори з попередніми виборами, це насправді дуже коректно, тому що ті вибори відбувалися трошки в інших умовах, тобто за інших обставин і так далі. Те, що стосується порушень на цих виборах, ми спостерігали з першого дня старту виборчої кампанії, навіть якщо вірніше, ми почали ще дострокове спостереження, тобто за потенційними суб'єктами виборчого процесу. Від початку кампанії те, що було зафіксовано, це, по-перше, порушення строків проведення передвиборної агітації, це тобто, мовно кажучи, те, що ми фіксували як фальш-старт, це порушення вимог щодо виготовлення, тобто маркування і так далі, те, що це порушення порядку розміщення друкованих матеріалів агітації, в тому числі до дня голосування були випадки. Був більше зафіксований випадок участі посадової особи в робочий час у агітаційному заході, тобто що законом заборонено, хоча я би на це все ж таки звернув увагу, саме на цей випадок, тому що, ну, те, що стосується агітації, участі в агітації посадових осіб, тому що, на жаль, в чинній редакції закону обмеження щодо участі посадових осіб у агітаційних заходах, воно стосується тільки робочого часу. Тобто до 2014 року діяла норма, яка встановлює повну заборону участі посадових осіб. Тобто, і, ну, на мою суб'єктивну думку, необхідно повернутися до цієї заборони, тому що, от, скажіть мені, як ви відмежуєте там міський чи сільський голова, чи селищний, чи голова обласної ради, чи голова там, не знаю, районної чи обласної державної адміністрації, тобто після 6-ї він ще голова чи не голова? Тобто, а ця норма покликана в першу чергу, ну, спрямована на те, аби забезпечити рівне ставлення органів влади до всіх учасників виборчого процесу. Тому, на мій погляд, ідеальний варіант – це повернутися до норми, яка діє до 2014 року, і заборонити участь посадовим особам в агітаційних заходах не тільки в робочий час, а й взагалі. Тому що, тобто, це створює в першу чергу зону ризику, в контексті там зловживання адміністративним ресурсом і наданні переваги органів влади там тим чи іншим кандидатам. Що стосується порушень, наприклад, день голосування, то вони були типовими, на щастя, їх було небагато. Я тут з паном не погоджуся, який сказав про те, що вибори відбувалися без порушень, тому що жодних виборів без порушень в Україні не відбувалося. І я припускаю, що найближчим часом відбуватися не буде. Чому? Ну, тобто, те, що стосується порушень день голосування, воно в першу чергу стосувалося роботи дільничних виборчих комісій. Коли дільничні виборчі комісії порушили процедуру проведення голосування, мовно кажучи, групі членів ДВК, які йшли організовувати голосування за місцем перебування, видавали більше бюлетенів, ніж виборців, витягли зі списку виборців. Тобто, це коли був випадок, коли у Франківську, наприклад, член дільничної виборчої комісії до виборця, який тимчасово змінив місце голосування, висунув додаткову вимогу, не передбачену законом, крім паспорта, пред'явити ще там якусь довідку, незрозуміло яку, хоча закон говорить про те, що підстави для видачі бюлетені є наявність у списку виборців і за умов пред'явлення паспорта громадянина України і так далі. Тобто були процедурні порушення
При складанні протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів на виборчій дільниці, і про це свідчить кількість випадків, коли окружні виборчі комісії відправляли на уточнення, тому що технічні помилки в протоколах про підрахунок голосів, які можливо усунути без проведення повторного підрахунку голосів, тобто є підстави для того, щоб тобто цей протокол окружної виборчої комісії повернули ДВК на уточнення. Тобто ті помилки, які неможливо усунути без повторного підрахунку голосів, ну, тобто там вже інша процедура, необхідно проводити повторний підрахунок голосів. Тобто було, в принципі, була низка процедурних порушень, проте, на щастя, ці порушення не мали там ознак масового характеру і не були такими, які могли б вплинути, які могли б суттєво вплинути на хід і результати голосування. Тому порушення були, але вони були, тобто вони не були такими, які могли вплинути на хід і результати голосування. Тобто вони були процедурними і незначними, і без суттєвого впливу. Чи спостерігали ви або ваші однопартійці так от на дільниці? Я б ще хотів додати, якщо можна. І користуючись нагодою, що я перебуваю в студії із представниками політичних партій, я би хотів звернути вашу увагу на те, що необхідно все ж таки ретельніше ставитись до підготовки членів дільничних виборчих комісій. Тому що рівень професійності дільничних виборчих комісій прямо залежить від вас. Тому що ви делегуєте цих людей, і якщо ви з ними не провели ретельну підготовку, то внаслідок цього виникає ціла купа непорозумінь, порушень, в тому числі навіть тих, які можуть призвести до обмеження активного виборчого права громадян. Погоджуюся з експертом, зрозуміло, що пан Іван дійсно правильно слушне зауваження говорить, бо неодноразово, не перші ми вже вибори проводимо, власне, що всі політичні сили, вони мали би залучати до членів виборчих комісій, так само там чи спостерігачами, людей, які вже мали досвід роботи. Бо коли беруть нову людину, а якщо вона ще не пройшла навчання від держави, не пройшла від політичної сили, то виникають наступні проблеми, що коли людина починає займати по жеребкуванню йде, що керівна посада у дільничній виборчій комісії, тобто або секретар, або голова, або заступник, люди починають відмовлятися. Чому? Тому що вони бояться того навантаження, яке на них іде, в зв'язку з тим, що вони ніколи не брали тому участь. І вони повинні проходити для цього навчання. І коли вони не пройшли навчання і попадають, власне, на такі посади, вони тоді від того переживання, що вони не справляться, відмовляються. То, що пан Іван говорить, тоді починаються проблеми з заповненням протоколів, ведення засідання комісії, ведення правильного голосування, чи має згідно закону видавати так бюлетень, чи не має так бюлетень видавати. Тому і людей треба навчати, як від держави, так і від політичних сил. Тож хочу додати, ну, перше, я хотів би ремарочку в сторону пана Романа про те, що Юлія Володимирівна критикувала. Це критика здорова. Я так розумію, що і президент також був учасником критики. Ми можемо це так називати, тобто це є і з вашої сторони, і з їхньої. Це всі, весь процес політичний, вони в подальшому, кандидати в президенти, десь працювали на тому, щоб активно критикувати, активно розказати, показати людину з усіх сторін. Я думаю, це правильно, тому що кожна людина має бачити, за кого вона голосує, має розуміти, за кого вона голосує, і розуміти, який президент в дальнішому її очікує. А по виборам був у нас невеличкий інцидент, який на самому початку ВК не могло зібратися і проголосувати, прийняти присягу. Але, слава Богу, всі домовилися, всіх, що називається, привезли членів ОВК вже, щоб всі кандидати своїх. І нарешті вони прийняли присягу, все було добре. Це єдиний такий момент, який був за час виборів. Ну, а своїх членів ДВК від Юлії Володимирівни і спостерігачів ми навчаємо, проводимо навчання, стараємося їм довести ті документи, які їм потрібно, щоб вони побачили, інструкції всі, все, щоб було добре. Я думаю, що я більше впевнений, я хочу подякувати цим людям, які працювали членами ДВК, спостерігачами і ВВК, і я хочу сказати, що їхня робота дуже цінна для нас, і ми дуже-дуже їм вдячні, і Юлія Володимирівна також. Дякую.
Явка виборців, так, вона цього разу становила трішки більше, ніж було на минулих виборах. Як ви вважаєте, що це означає? Люди хочуть змін чергових, так, більше хочуть брати участь в якомусь активному такому громадському житті. Чи просто це така якась випадковість? Не знаю, мені завжди явку складно коментувати, тому що не маючи там якихось додаткових результатів, досліджень, мотивації людей, чому вони прийшли, чому стільки і так далі, мені насправді складно коментувати. Я не можу зробити висновки на підставі тільки однієї цифри, там, відсотку явки. Тому, можливо, колеги знають більше. Тому... Явка, якщо брати попередні президентські вибори, яка була нижчою, ніж на минулих президентських виборах. А чого була, якщо вона була такою, і то, напевно, вже хтось озвучив, то, напевно, акумулювали молодь, яка ніколи не голосує. Знаєте, якщо б акумулювали молодь, то, мабуть, явка мав бути вищою, тому що, наприклад, якщо не пригадую, якщо не помиляюся, в 2010 році явка взагалі була 64%. І тоді там якби з молоді ніхто цільово не працював. Тому тут кажу, питання коментування явки, воно таке достатньо специфічне. На основі однієї цифри без додаткового дослідження аналізувати, чому явка така, а не інша. Вона характеризує, що десь люди байдужі до долі. Можна питання, а яка різниця між явкою 58% і 55%? Що характеризує цифра 55, а що характеризує цифра 58? Я все-таки озвучую минулі президентські вибори, де явка була майже 72%. А то був такий час, знаєте, цей 14-й рік, це після Майдану. Хоча попередні вибори було 51, поперед тим. 51 вона була дуже низька. До речі, здається, якщо не помиляюся, по 2014 році, то явка на президентських виборах була нижчою, ніж у 2010 році, на 4%. Я можу помилитися, а явка точно була нижчою, бо я пригадую, що журналісти в 2014 році питали, чому ви прокоментуєте рекордно високу явку? Кажу, як можна коментувати рекордно високу, коли вона не рекордна і не висока, порівняно там з попередніми виборами. Якщо брати все-таки таку складову соціальну, політичну, то явка завжди менша, коли... Всім добре, знаєте? От коли всім добре, всі байдужі, все. Мені здається, що наше прямо залежить від того, як кандидати зуміли попрацювати з виборцями, як вони зуміли мобілізувати електорат, і якими каналами, якими меседжами і так далі. Тобто від цього теж багато чого залежить. Тому що, знаєте, той самий 2004 рік, коли на повторне голосування в грудні місяці люди їхали з-за кордону, які там працювали, тільки для того, щоб проголосувати. Тобто залежить, знову ж таки, від обставин. Від ситуації, від того, як кандидати працюють з виборцями. Це комплексна штука, і не володіючи всіма даними, якимось чином коментувати. Мені складно, наприклад. Можливо, вам легше? Нам не то, що легше. Ми просто можемо ще такий один аспект, знаєте, укласти. Я вже сьогодні його озвучував десь. Знаєте, роль засобів масової інформації. От, на жаль, я собі задаю таке питання. Успішні журналісти, яких ми поважали, які справді такі були, знаєте, гуру своєї професії, стали відвертими пропагандистами. І от в мене стоїть питання, чи є якийсь механізм повернення з журналістики, і механізм з журналістики у пропагандисти, я бачу його, а чи є зворотній процес? Знаєте, я тут згадую Любомира Гузура, це великий українець, великий мислитель, він колись про журналістську професію приблизно говорив так, журналіст несе велику відповідальність, тому що він має можливість людям доводити суть, істину, і вони на основі цього можуть робити правильні висновки, правильний вибір, правильні дії, кроки. Тут десь журналісти, я тішуся, що це не має ніякого відношення до нашого каналу, до місцевих каналів, вони себе вели досить по-журналістськи толерантно, але центральні канали, десь, я особисто, я думаю, що ви зі мною можете не погодитися, але може і погоджуються, десь був нахил, в принципі, була необ'єктивність, скажімо так. А ви можете погодитися, що вона стосувалася всіх кандидатів? Але була необ'єктивність. Давайте мусимо це признати. Я розумію, що вона була різні канали. Вона була різна спрямована. По каналам не можу сказати, що Юлію Володимирівну нікуди не показували, нікуди не пускали. І тільки під кінець, вже, слава Богу, почали розуміти, що рейтинг все-таки достатній для того, щоб вигравати, і почали потихеньку пробиватися на ці канали.
Тому так можна ще сказати. Так якби не дуже було всього у всіх коректно правильно. Але в загальному я рахую, що я повернуся до явки. Явка, рахую, досить непогана, хороша. Я надіюся, що і надалі, і другий тур, він також буде з хорошою, високою явкою. І я думаю, що це добре, коли дійсно люди приходять і хочуть свій голос віддати за одного чи другого кандидата. Бо дійсно за кордоном, як вже говорив пан Роман, є така тенденція, що дуже мало людей приходить на голосування. Просто, можливо, дійсно хтось не відчуває цієї відповідальності, а хтось, можливо, дійсно не має можливості, а може їм там добре і все, і вони не хочуть навіть йти на ці голосування. Тому така от річ, це моя думка. Знаєте, що стосовно засобів масової інформації, журналістики, то я думаю, що всіх кандидатів, які балотувалися на пост президента, найбільшу в тому підтримку у засоби масової телебачення – це діючий президент. І ніхто з ним не міг конкурувати, чи когось там показують менше, чи когось там показують більше. Зрозуміло, що по різних певних причинах когось із кандидатів, хто міг би бути якимось фаворитом перегонів цих наших, не завжди пускали на всі канали. Не завжди пускали. Просто вже під кінець виборчої кампанії вже почали пускати. Трошки було послаблено. Ми розуміємо, кому належать ці всі комерційні канали. І комерційний канал яким чином працює? Я думаю, що для цього ні для кого є ніякою новиною. Комерційний канал має указівку, то пускати скільки часу ефірного, то пускати скільки часу ефірного. І, на жаль, поки в нас в країні такі речі будуть відбуватися, поки це все буде диктуватися, об'єктивної картини наше населення ніколи не буде бачити. Всі повинні працювати в однакових умовах. Якщо будуть однакові умови, і то, що пан Роман говорить, що лунала критика в адрес діючого президента, ну, я думаю, що якщо б все було так дуже добре в країні, то б його не критикували. Його би хвалили. Не було значить, є за що критикувати, і тому така критика повинна бути. Я говорив про негативну критику, таку, знаєте, що чорну критику. Пане Роман, але негативна критика, власне, критика чому? Не може бути критика позитивна. Вона, власне, є негативна критика, бо люди критикують за певні речі, які вони очікували побачити після того, коли він став президентом, але, на жаль, не сталося, їхні очікування не справдились. Ну, це десь ну, так. І ми не будемо завертати, бо воно факт є, той факт, його ніхто не може. Стосовно доступу кандидатів до ЗМІ, я би, чесно кажучи, не був таким категоричним насправді. Тому що, в принципі, кандидати в рамках своїх виборчих фондів, якщо воно їм дозволяло, вони думають, що їм ніхто не перешкоджав оплачувати ті чи інші ефіри. Я думаю, що для вас це не таємниця про те, що кожен ефір за участю кандидата, він має ознаки агітації, тобто до агітації належить не тільки там прямий закуп голосувати, не голосувати, а навіть публічна оцінка діяльності кандидатів, він вже має ознаки агітації. І раз він має ознаки агітації, то відповідно має бути проплачений з виборчого фонду. Тому, в принципі, зважаючи на те, що я особисто бачив не одного кандидата на ефірах, в тому числі на національних телеканалах, говорити про те, що хтось там, що когось одного обмежено 100% доступу до медіа, ну, немає підстав. Так. Ну, я розумію, що були, очевидно, що могли бути проблеми з доступом до одного медіа чи до другого медіа. А в нас, ми, на жаль, ми, на щастя, не Російська Федерація, у нас медійний простір держави не монополізований, тобто так, він належить різним медіахолдингам, різних олігархів. Але в них різні інтереси, вони між собою конкурують, і це дає можливість різним кандидатам бути представленими в медійному просторі. Тобто, чесно кажучи, я би не був категоричний щодо там, доступу кандидатів до медіа. Те, що, ну, наприклад, те, що стосується медіа, я би все ж таки звернув увагу на те, що зросла роль соціальних мереж у виборах. Тому що, в принципі, мені здається, що зараз є всі підстави говорити про те, що соціальні мережі, зокрема, в Фейсбук відіграють достатньо потужну роль у виборчому процесі. Зокрема, можемо подивитися, ну, можемо спостерігати, тобто могли спостерігати за тим, що відбувалося перед тим голосування, коли соціальні мережі стали одним із основних каналів нагнітання і підвищення градусу напруги. Коли з однієї сторони говорили про підкуп, з іншої сторони говорили про підкуп, про підготовку там маніпуляцій, незаконне втручання в виборчий процес, в день голосування і так далі. Але
Тобто, але якщо ми глянемо день голосування, який відбувся та, з порушеннями, але з незначними, те, що відбувалося в соцмережах, воно було спрямовано тільки на, ну, тобто на те, щоб, умовно кажучи, підвищити градус напруги, але тим не менше говорити про, ну, тобто, але тим не менше зараз, мабуть, що теж треба зважати на цей інструмент і аналізувати його вплив, тому що, чесно кажучи, соціальні мережі – це той інструмент, де фактично абсолютно вільно можна поширювати як і правдиву інформацію, так само і поширювати дезінформацію, фейки. Тому чим, в принципі, можуть користуватися особи, так мовити, з не дуже хорошими намірами? Дякую. Нас очікує другий тур виборів. Які у вас думки з цього приводу? Чи можуть кардинально змінитися думки українців? Зокрема, ми вже знаємо про те, що повинні відбутися дебати між двома кандидатами у президенти. Чи може це щось змінити кардинально? Чого особисто ви очікуєте? Чи будете йти голосувати? Не питаю за кого, але чи будете брати участь у другому турі? Якщо в мене буде технічна можливість, мені вдасться змінити місце голосування, тому що на день голосування буду перебувати в іншому місці, то обов'язково візьму участь в голосуванні. Пане Ярослав? Ну, зрозуміло, що ми, як громадяни України, зобов'язані йти голосувати. Яким чином, чи вона буде дуже сильно різнитися, чи фаворити поміняються? Думаю, що ні. Думаю, все-таки, що першість буде мати Володимир Зеленський, бо дуже величезний є відрив між наступним діючим президентом Петром Олексійовичем Порошенком. І я думаю, що народ України вже чекає щось нового. Вони не вірять уже діючим політикам, ще раз повторюся. Вони хочуть якусь нову людину побачити, які зміни, хто зможе поломити систему. Систему ту, яка не може багато років помінятися в країні, щоб ми якось жили, як вони завжди декларують, по-європейському. Для того, щоб по-європейському ми жили, ми повинні зрозуміти, що Європа починається з кожного громадянина в Україні. Мислення, щоб не бути байдужими, щоб дійсно взяти участь у виборах. Мало того, взяти участь у виборах, бути, от, кожний є там, де він проживає, людина є активною. Яка вона за активною буває в себе в житті? Це все залежить від його позиції. Якщо він, наприклад, позицію має собі таку, що моя хата з краю, я нічого не знаю і не йду на вибору, тому ми так погано живемо. А зокрема, кому люди, виборці, надуть перевагу? Тому, кому вони більше повірять. І тому, кому вони більше повірять, коли стане президентом, він повинен задуматись і звернути увагу на помилки попереднього, щоб таких більше помилок не робити, щоб знову, коли наступні вибори пройдуть, щоб у нього не був такий результат недовіри. Адже у діючого президента, коли його перший раз обирали, який результат довіри був у населення, і на сьогоднішній день, як він низько впав. Значить, людина щось робить не так. Значить, вона щось робить неправильно. Я би не балотувався, якщо б у мене рівень довіри був такий низький від попереднього разу. Це особисто моя думка. Дякую. Як уже сказала Юлія Володимирівна в своєму своїй прес-конференції, що ні один із кандидатів не може виконати зобов'язання, ті, які вони беруть на себе. Тобто зупинити війну, зупинити бідність і просунути нашу країну далі в світле майбутнє. Тому поки що я не знаю, як я буду реагувати на другому турі. І як ми будемо голосувати в другому турі? Зрозуміло. Ну, десь цей раз, напевно, не зовсім погоджуся з нашими колегами. Знаєте, є повноваження президента. І якщо хтось сьогодні може мені сказати, який із своїх повноважень президент Порошенко виконав неякісно. І ми не побачимо таких. Але в нас президент України з повноваженнями Конституції України. У нас не цар і не президент Росії, який чуть не вирішує, де класти асфальт, де не класти, у якої хати. Є речі, про які президент не повинен туди, в ту сферу влазити, бо це є порушення його же
посадових зобов'язань. І це знову ж той же низький рівень політичної культури. Ми думаємо, що є президент, він має зробити все. Ні, шановні друзі, у нас будуть зараз парламентські вибори, і от там буде вирішуватися, я ще раз наголошую, Верховна Рада, коаліційний уряд. От там вирішується все. Ми не зламали, на жаль, хтось приписує це, цю помилку Порошенко, ми не зламали монополії, які ми пам'ятаємо, коли вони породилися, це початок Кучми, Сороку і далі. Монополії, які зараз, по суті, викручують руки Україні і українцям. Але це не президент Порошенко. Так, може за цей час, маючи більшість у Верховній Раді, може він міг впливати, може десь замало впливав, але це все-таки функції Верховної Ради. І знаєте, зараз я десь може знову ж комусь, я не хочу породжувати якісь конфліктні ситуації, тому що це точно нам не на руку. Знаєте, люди зараз все-таки обдумуються, десь зроблять, і зроблять, я надіюся, вибір не за Порошенка, а за Україну. Стоїть питання трошки в іншій площині. Ми думаємо, що от ми поміняємо на Володимира Зеленського і все. Нічого не зробить. Володимир Зеленський нічого не зробить. До, принаймні до січня місяця 2020 року. Нема важелю. Це тільки при добрих виборах парламентських, коли він буде мати там якийсь важель, плюс вплив на кабінет міністрів новостворений, і аж у січні 2020 року може щось бути. Той, хто зараз обіцяє літом, восени, нічого не буде. Ми це повинні всі розуміти. А Україну, от напрямок, стоїть от на мій опонент, вже зараз, так би я його назвав, говорить про те, що новий президент щось змінить. А що нам треба міняти? Що нам треба залишити європейські цінності, до яких ми там кров проливали і жертви по сьогоднішній день маємо, і повернутися на кремлівські зірки? Ну, мені здається, що це зовсім не те, що ми хочемо. Що, давайте ми будемо зараз нарікати, що у нас настільки демократія вже так на грані там якогось бардаку, що давайте ми закриємо, будемо введемо цензуру. Це також зобов'язані президента, свобода і демократія. Це також не вихід. Я би хотів десь повернутися до того, що ми починали, коли ми говорили за те, що от наші люди добре проголосували за кордоном. Але чого вони то поїхали? Шановні друзі, давайте ми все-таки проаналізуємо. Поляки також не працюють в Польщі. Вони їдуть, знаєте, як риба, де глубше. Поляки їдуть в Норвегію, в Данію, в Німеччину, в Америку. Бо там більші зарплати. І візьміть Коломию, допустимо, нам від нас 600 кілометрів до Києва, головне від нас 600 кілометрів до Варшави, від нас 600 кілометрів до Будапешта і 600 кілометрів до Бухареста. Звичайно, що у глобальному світі стираються границі, людина їде там, де вона себе може краще реалізувати, це нормальне явище. Але це одночасно є і удар по монополіях. Того, що монополісти, які сьогодні, ну, тут є наші браті олігархів, вони хочуть, щоб українці працювали у них за 5 чи за 6 тисяч. Звичайно, українці не будуть це робити, ну ми ж розумна нація. І це якраз є один з важелів заставити їх десь трошки ділитися, бо розподіл грошових потоків він не є пропорційний. Хтось занадто багатіє, а хтось справді живе досить скромно. І це нормальне явище, коли ми їдемо за границю і заставляємо. Я був сьогодні, ну не сьогодні, перед зовсім недавно на Ліоні, вони також думають, допустимо, як піднімати заробітну плату, щоб зупинити відтік кадрів. У них також там є такі проблеми. І такі проблеми є на всіх потужних підприємствах, яких дуже багато відкрилося за час президентства Петра Порошенка. Все-таки інвестиції в Україну пішли. Десь 205 підприємств потужних в Україні працюють з іноземними інвестиціями. Це все позитиви, але вони ще не дали того результату, де би ми сказали, от у нас як в Польщі принаймні. Але навіть та ж робота з тим же Міжнародним валютним фондом, де зараз, я також хочу це наголосити, бо це дуже має важливе значення для нас всіх. Десь кандидат президента Зеленський каже, що нам не потрібно працювати. Це самі дешеві кредити. З ними працював весь світ. І, до речі, Міжнародний валютний фонд дає кредити так, що якщо виконуються умови, під які вони даються, вони навіть списуються. Ми бачимо, Польща отримала 90 мільярдів там кредитів, яким їм не прийшлося їх віддавати. Вони запустили свою державу, свою економіку і виконали ті зобов'язання. Десь вони не завжди були зручні для них, і для нас вони будуть не завжди зручні, але економіка запущена. І не можна казати, що ми зараз відмовимося. Ми як відмовимося, ми всі попадемо в одну дуже цікаву ситуацію. І навіть ті, що сидять за цим столом. Курс все-таки долара, курс гривні, точніше, десь
погано, але був стабільний. Якщо ми завтра будемо мати 45 або 70, то ми всі тут подумаємо, що ми і куди ми прийшли. Саня, дозвольте, я... Ну, цікава дискусія. Ми не є з паном Романом ні опонентами, ні нічого. Ми є коломияни. Є. Ну, йому так не повезло, що він є представником діючого президента. Дивіться, ніхто нічого не може це забрати. На жаль, воно так є. Але я скажу, ви знаєте, за курс долара, коли діючий президент обіцяв, що він не має бути 14-15, він має бути 10. Ми скільки його сьогодні маємо? Про що можемо говорити? Давайте наступне. Боротьба з корупцією. Так унікально діючий президент поборовся з корупцією, що він її просто очолив. Все це його боротьба з корупцією на сьогоднішній день буде. І це, як би не були ці неприємні речі, але це є факти діючі. У нас скільки яких справ не піднімалося за Роттердам плюс, за ці воєнні поставки, як по-російськи, вибачте, за одно, друге, третє, четверте, п'яте, на сіру, у нас ніхто не поніс ніякої відповідальності. Я так не розумію, з чим ми боролися взагалі. І з чим ми збираємося далі боротися. І що нас далі може чекати. То що зробив діючий президент? Є там, може, плюс 100, є плюс 100, є плюс 100, може, там є декілька плюсів. Але на сьогоднішній день у нього скільки мінусів, що ті плюси можна навіть не говорити. І то, що тих обіцянок, не хочу їх перераховувати, що обіцялося на початку каденції, фактично нічого не виконалося. Я думаю, що це громадяни почули по власній кишені. Як за попередньої влади, яка була теж не дуже така добра для населення України, скільки в людей, якщо переводити в доларовий еквівалент, вони отримали пенсії, і на сьогоднішній день. Так що ж помінялося, не розумію, де ж той добробут, який йшов, і якось він мимо нас пройшов. Незрозуміло. Але я би ще не хотів до того вернутися до чогось другої речі. Їхати в Європу. Як пан Роман говорив, що Європа нам там надає кредити, банки надають кредити. Так, дуже чудово, що надають кредити. Але ці кредити безкоштовно ніхто не дає, їх рано чи пізно прийдеться віддавати. А яка ще буде відсоткова ставка, ніхто не може знати. На сьогоднішній день соціологи і економісти порахували, що ми вже з вами у боргу, кожен громадянин, навіть та дитина, яка народилася буквально 10 хвилин назад, вона вже винна європейським банкам 50-60 тисяч гривень. Як ми це маємо віддавати, я це не можу зрозуміти, це раз. Але ми повинні зрозуміти, повірте мені, українці сильні, не потрібні ні Європі, ні Америці, ні нікому. Україна сильно потрібна тільки українцю. Якщо ми це зрозуміємо, і ми зрозуміємо, що ми є багата країна, бо у нас дуже багато речей, які ми можемо себе самі забезпечувати. Якщо ми не поборемо цей олігархат, цих олігархічні клани, вони ніколи нам не дадуть піднятися, і ми ніде не будемо розвиватися. А то, що ми розраховуємо на те, що ми будемо якісь мати кошти, як подачку з Євросоюзу, от нати вам це, ви зробите так. Так, треба користуватися, але треба всередині в країні спочатку зробити порядок, щоб ми то, що ми мали, тим вміли користуватися. І тоді щось буде толк. Я маю запитання до пана Ярослава. Так, ви справді переконані, ну, впевнені, що Володимир Зеленський – це самодостатній політик, такий зрілий, що за ним ніхто не стоїть? Чи ні, це просто все голобородько в натурі, який прийде із... Дивіться, що моє відношення, наприклад, до Володимира Зеленського, я зараз не агітую за Володимира Зеленського. Відношення особисто до Володимира Зеленського, як до актора, да, чудова людина, актор, у своєму напрямку фахівець. Я не агітую зараз за Зеленського. І я не кажу, що дуже так добре получилося в країні, що в другий тур вийшли ці дві особи. Ці дві особи. Але чомусь більша кількість населення в відсотках віддало перевагу Зеленському. Вони не проголосували за Володимира Зеленського. Вони проголосували за Голобородька. Того, який вони побачили у засобах масової інформації. Вони проголосували за ту людину, яка зробила зміни. Бо у фільмі показано, які він зробив зміни за цей термін. І люди за це проголосували. Люди проголосували за зміни в лиці цієї людини. Хочу доповнити секундочку, якщо можна. Просто що один, що кандидат, що другий працюють, мають бізнес з Росією. Це все дуже просто, який зараз вийшло в другий тур. Я думаю, що на рахунок президента все-таки санкції, які зараз у нас є, це завдяки, так, завдяки Україні, завдяки хорошій роботі, але санкції України в сторону Росії тільки от зараз почали щось прийматися.
дієвих, по великому рахунку, ні. Торгуємо, підторговуємо, так можна сказати. Плюс, що говорити вже про ці польоти чартерні в Росію, Медведчука, Бойка і всіх решта. Тобто це якраз робота пана президента, як би там не було, це його прерогатива, це зовнішня, внутрішня політика. Це добавочку до цього просто. Дякую. У нас ще є кілька хвилин і знову ж таки ось таке питання. Ваша думка, ваша позиція, можливо, навіть зараз вас запитаюсь не як керівників штабів, так, а як от українців. От на вашу думку, що має зробити новообраний вже президент в першу чергу? Так, на що нам треба? Ну, ми всі розуміємо, що війна, так, це найосновніше. Але на вашу думку, що реально? Тому що перед виборами ми знову чули багато обіцянок, причому таких, що вже, ну, деякі були з них навіть важко повірити, і люди вже у них не вірили. От що реально може зробити новообраний президент зараз? Знаєте, якщо з мене почнемо, то я почну з того, от в якому стані зараз Україна. От я собі так її уявляю, так, знаєте, таким. От ми всі гарно вбрані, йдемо до храму, до такого величного, світлого храму. Це шлях України до успіху. Ми йдемо, в наших серцях є віра, ми переконані, що все буде добре. І тут за тину вискакує такий, знаєте, круторогий баран Тимко сусідський, доля якого зрозуміла, він десь піде, піде на. На куртку, на шубу і на жарення. І він нас штуркає головою у м'яке місце. Ми замість того, щоб посміятися і йти далі до храму, ми стаємо на чотири точки опори і починаємо з ним штуркатися. Приблизно у таку ситуацію зараз попала Україна. Тобто ми йдемо до своєї цілі, але нам показали якесь злодійство, нам показали якусь несправедливість, вона завжди є і буде, і в будь-якому суспільстві вона є. І ми замість того, щоб йти до храму, до своєї цілі, ми зупиняємося і штуркаємося з цим бараном, який нічого не вартий. Ми вже у пилюці, ми вже обмащені, це помилка. Ми повинні йти тим шляхом, який йшли. І президент, хто би не був президентом, курс, якщо залишиться той, в якому ми зараз є, то успіх буде. Якщо ми почнемо щось переформатовувати, ми просто будемо бігати по кругу, а історія нас вчить. 100 років тому назад таке саме було. Я не хочу про це нагадувати, це найгірший сон може бути. Ми можемо просто піти по кругу, знаєте, як по спіралі, дойти до якоїсь точки і знову вернутися. І так будемо ходити. Це погано. Це, і в нас є шанс просто вирватися з обіймів Росії, у нас є шанс піти до цивілізованої Європи, зайняти там своє гідне місце. Українці розумні люди, ви бачите, куди ми не поїхали, ми сюди маємо успіх. Лише у нас немає успіху у себе в державі, чогось. Оце треба переступити через цей поріг. Ви сказали, що війна, ну, це перше, що всі говорять. І давайте говорити про щось інше. Я думаю, за цих 5 років ми якраз всі таки відносимося до війни. Десь там стріляють, десь там іде війна, там хтось загинув. Я думаю, що якраз треба і піднімати, і казати, що це першочергове, що потрібно зробити, все-таки, щоб війна зупинилася. Щоб перестали гинути наші близькі, знайомі, люди навіть з нашої десятки. Недавно була також така неприємність. Просто неможливо зрозуміти, як дотепер, в 21 столітті, це відбувається. Вроді цивілізовані всі дві країни, а воюємо між собою. Хотілося б сказати ще також, що хотілося б, щоб все-таки був добробут в наших оселях. Щоб те ставлення до цін газу, електрики і всього решту також привели до норм, за які можна було б, не ходили б по субсидіям, а люди могли проплатити і могли ні у кого нічого не просити, щоб за ту ж субсидію чи за ще якісь допомоги. Тому хотілося б, щоб людина відчувала, коломиянин, кожен українець, відчував себе людиною, яка може собі дозволити вивчити дитину, поїхати відпочити в ту ж Європу, до якої ми так, якби, можна тут 600 кілометрів в одну, в другу сторону, і ти вже в Європі. І навести лад у себе, в себе в країні, в себе в Коломиї. Так би хотілося. Це, я думаю, це таке побажання невеличке, це такий уривочок з усіх побажань, але я думаю, що це так основні, які би хотілося, щоб воно виконалося.
маленьку ремарочку перед тим, як Ярослав скаже, якраз може він щось додати. Ми говоримо про війну, знаєте, і про надію, що хтось зупинить війну. Ну, я не знаю, в моєму розумінні війну можна або виграти, або програти. Можна перемогти, і це успіх, а можна капітулювати, здатися в полон, стати на коліна і просити прощади. Я віддаю перевагу першому. Як може президент, прийшовши до влади, зупинити війну, окрім цих двох? Я би хотів, щоб хтось мені це пояснив. Розумію. Запитання було, що повинен зробити президент перші дні своєї роботи. Ви знаєте, але вернемося до війни. Це біда українського народу. Ніхто би не міг собі подумати декілька років назад, що ми будемо воювати і стоїти свою незалежність таким страшним кровопролиттям. Я погоджуюсь з колегами, що дійсно її завершити на сьогоднішній день, вона так важко далеко вже зайшла, завершити її за дуже короткий якийсь період часу неможливо є. І це біда в тому, що ми посварили фактично вже схід і захід нашої країни 50-100 років. Адже загинули люди вже з одної сторони і з другої сторони. І це є вже така трагедія, як під час Великої Вітчизняної війни, які діди воювали, вони завжди були, знали, що німець – це є ворог. І, на жаль, зараз у нас вже буде так само відбуватися, що хтось з родини загинув відстоювання української незалежності на Сході, на території своєї країни. І з тої сторони будуть вороги. І ці рани залікувати дуже важко і дуже довгий період часу треба. Як наступний президент має вирішити це питання? Я думаю, що в кожного із кандидатів були свої якісь певні напрацювання. Не можна її вирішити за короткий період часу. Дійсно, декілька важелів мають бути включені. То, що говорили, дипломатичний, санкційний і втручання закордонних партнерів. І тільки таким чином і певні перемовини повинні проходити. Зрозуміло, що ці території повинні бути повернені назад до України, бо це є цілісність наша. Як заскоро це відбудеться? Хто би, що би не говорив, зараз ніякі прогнози ніхто не може загарантувати, чи воно за такий короткий термін період часу може відбутися. Але наступний президент повинен зрозуміти, що це є завдання номер один для нього. Бо подальші кроки, які б він не робив у розвитку країни, завжди він буде спіткатися проблему війни. І від цього буде все відштовхуватися. Якщо він це зрозуміє і сяде за стіл перемовин, як це дане питання вирішити, я думаю, що Україна почне розвиватися і нам буде легше, як з економічної точки зору, і зменшуться, знаєте, такі баталії і такий тиск політичний. Бо зараз дуже багато політиків, вони все акцентують увагу, і дуже багато негативу йде за рахунок війни. І багато є таких, знаєте, чому ми погано зараз економічно живемо, бо у нас війна. Коли закриється питання з війною, я думаю, що тоді і буде не підніматися гостро питання так економічно-соціально. Дякую. Ну, стосовно того, що мав би зробити майбутній президент, я, на жаль, утримуюся від коментаря, тому що мої коментарі можуть сприйняти як прихильність чи навпаки ворожість до одного із двох кандидатів. Тобто це може певною мірою негативно відобразитись на сприйнятті спостережної організації. Тому даруйте, я утримуюсь від коментаря того, що мав би робити майбутній президент. Дякую. Я вам щиро дякую за розмову, за те, що ви прийшли, ми обговорили. Вам всім успіху, а нам усім, звичайно, це мир у першу чергу, і прийти на вибори, все-таки проголосувати, віддати свій голос, довести, що ми українці, що ми гідні разом творити нашу державу. Дякую вам. Дякую. Дякую, Микола. Дякую.